Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати чудовий русольник. Дуже смачний рецепт. Беремо каструлю, наливаємо 3 літри води, закладаємо такий кусок м'яса яловичого, 650 грам. Вкладаємо, включаємо газ і варимо. Коли закипить, знімаємо піну. Беремо перловки 75 грам, заливаємо кип'ячою водою. Мішаємо і відставляємо в сторону. Беремо одну цибулину, нарізали кубиками. 200 грам огірків нарізати теж кубиками. Огірки можна і натерти на крупній терці, але я буду різати кубиками. Одна морква натерти на крупній терці. Закипіло, збираємо піну. Збираємо піну, щоб наш русольник не був мутний. І так варимо 30 хвилин. Беремо пательню, наливаємо 2 столових ложки оливкової олії або любої олії. Всипаємо цибулю і смажимо. Смажимо цибулю, щоб була м'якою. Мішаємо і смажимо. Цибуля трошки стала м'якшою. Висипаємо моркву, натерту на крупній терці. Мішаємо і смажимо. Смажимо, щоб морква була м'якою. Морква стала м'якшою. Додаємо огірки, нарізані кубиками. Мішаємо і смажимо. Додаємо 2 черпачки бульйону. Мішаємо і смажимо 10 хвилин. В каструлі м'ясо вариться, збираємо піну, додаємо 2 чайних ложки солі. Потушили 10 хвилин, додаємо 2 столових ложки томатної пасти. Мішаємо і смажимо. Пройшло 30 хвилин, м'ясо зварилось, витягаємо, такий кусок на гарний м'яса, ложуємо в миску і відставляємо. Бульйон висипаємо нашу перловку. Ми зцідили воду з перловки і висипали перловку в наш бульйон. Мішаємо. І закладаємо нарізане м'ясо. Я так нарізала більшими кусками. Мішаємо. І варимо. Долити трошки води, якщо треба, а якщо не треба, то не доливати. Накриваємо кришкою і варимо 30 хвилин. Проварили 30 хвилин. Перловка стала такою м'ягенькою, гарною. Додаємо 400 грам картоплі. Картоплю я нарізаю соломкою. Висипаємо, мішаємо і варимо 15 хвилин. Закипіло. Додаємо наші приготовлені овочі. Мішаємо і варимо. Даємо закипіти. Закипів,
додаємо 3 лаврових листки, перші. Який запах, яка смакота. Варимо ще 10 хвилин. Розсольник кипить, додаємо 100 мл розсолу з огірків. 2 зубчики чеснику порізали кубиками, мішаємо і варимо. Варимо ще 5 хвилин. При бажанні можна додати петрушки і укропу. Отакий у нас розсольник вийшов. Коли розсольник ми закінчили варити, виключити газ, накрити кришкою і дати розсольникові настоятись 15 хвилин. А тоді можна наливати в тарілочку і подавати до столу. Обов'язково в розсольник треба положити сметанки. А зараз будемо куштувати. Який смачний розсольник! Дуже смачний! Розсольник можна посипати в тарілочку ще зелень петрушки. Дивіться, який він у нас гарний получився. Я сметану додаю тільки в тарілку. Яка краса! Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний розсольник. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!